Про особистість і творчість сумського письменника, журналіста і педагога Олексія Столбіна говорили в Сумах. Зустріч організували з нагоди 100 років з дня його народження. До цієї дати чоловік не дожив 2 роки, пішовши з життя 17 листопада 2020 року. Олексій Столбін навчався на факультеті журналістики Київського університету, працював учителем мови та літератури, потім закінчив Сумський педагогічний інститут імені Макаренка. З 1985 по 2001 рік Олексій Столбін очолював Сумську організацію Національної спілки письменників України. Колеги Олексія Столбіна, зібравшись в обласній бібліотеці, обговорили особливості його творчості. Як правило, у нього головні герої були не відмінники, а поганої поведінки. А коли траплялись такі ситуації, що треба сказати своє «я» в питанні захисту природи, наприклад, там десь висихала річка, десь ламали дерева, на перше зразу ж на захист виходили ось ці самі розбишаки, оці там Яшко в нього, там Данько і так далі, Данило, точніше. Тобто ще відмінні оцінки у навчанні не означали от таку, знаєте, громадянську таку позицію. Олексій Столбін – представник радянської дитячої літератури. На зустрічі торкнулися питання її актуальності та доцільності в наш час. Говорячи про Олексія Петровича, все ж таки в першу чергу потрібно сказати людина свого часу. Але от сказавши зараз цю фразу, я так собі задумався, ледь не прикусив язика і хотів подумати, а чи про багатьох із нас, коли нам буде 100 років, та, скажуть, що людина свого часу. А чи про багатьох із нас, коли нам буде 100 років, взагалі згадають. Можна говорити про те, що у творчості Олексія Петровича була і терористка, були і Берендеї, але от людиною свого часу був 100%. Письменник існує в двох іпостасях – людина і, власне, письменник, говорить Сергій П'ятаченко. Олексій Столбін – мемуарист, літописець, вмонтований в свій час і систему. І щоб скласти про нього враження, перш за все його треба читати. Питання, яке нас усі хвилює, як ставитись до його творчості. Ну, в першу чергу, її треба прочитати. Не ярлик спочатку, а спочатку знання. Його особистість, вона вже залишилася в своєму часі. А література, от чи залишилася там, чи можна її взяти з собою, оце є питання. І ми не можемо зараз дати остаточну відповідь на це питання, зробити його як експонат в музеї, за скло, папірець надрукувати, повісити і його класифікувати як підряд такий-то, там такий, повісити. І все ми будемо значити, що цей ось експонат висить там. Кожен має вирішити для себе. Сергій П'ятаченко окреслив тенденцію. Останнім часом письменників, зокрема і дитячих, стає більше, а читають їх менше. Тому виникає проблема, де знайти читачів не тільки для радянських письменників, а й сучасних. Щоб познайомити сумських школярів з постаттю Олексія Столбіна напередодні сторіччя з його народження, їх запросили до сумської бібліотеки філії номер 3. З 2007 року заклад носить ім'я Столбіна. Поліна твори цього автора ще не читала, але, говорить, збирається. Я люблю взагалі читати, я багато дуже книжок прочитала. В 3 роки я вже почала читати, і мені дуже сподобалася українська література. Я нею захоплювалася, придумала 2 вірші. З 2008 року в цій бібліотеці мають кімнату музей Олексія Столбіна. Його улюблена друкарська машинка, це його настільна лампочка. Він приніс нам свої рибацькі речі. Ось його шляпа, в якій він завжди гуляв, ходив на рибалку, його одежа якась, його вудочки, книги. Він завжди з собою брав щось таке, щоб слухати музику. Все дитинство Олексій Петрович провів у нас на Сумщині, на Конотопщині. Потім працював велику частину свого життя в місті Суми. Його знають як і в бібліотеках, так і в школах, в навчальних закладах. Знайомі з його творчістю, тому що він був членом Національної спілки письменників Сумщини. Очолював організацію цю з 1985 року по січень 2001 року. Його дітищем було, напевно, всі знають, це Слобожанщина виходить, де писалися, друкуються всі наші сумські письменники та поети. Велику частину свого життя він присвятив педагогічній діяльності.
бібліотеці філії теж зібралися друзі і знайомі Олексія Столбіна. Консультувався по деяких питаннях, коли писав оповідання. Справа в тому, що стиль у нас підходить і в Олексія Петровича, в основному це оповідання, невеличкі повісті, і в мене. Я перечитав його книжки і, звичайно, багато чого запозичив корисного. Олексій Столбін – член Міжнародної асоціації дитячих письменників. Написав близько 20 книг прози та 50 оповідань. Упорядкував колективні збірники і альманахи. Анна Книж, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.